Щоб знайти ветеринарну клініку, необхідно пройти за вказівниками углиб подвір'я. Сам медичний заклад знаходиться у підвальному приміщенні п'ятиповерхового будинку. Підвал під лікарню колишній учасник антитерористичної операції Сергій Теслюк орендував рік тому. На ремонт та обладнання кімнат витратив 7 місяців та власні кошти. На всі приміщення часу та грошей не вистачило, та операційна, приймальна і оглядова кімната зроблені за всіма стандартами, і в них вже лікують пацієнтів. Кошки вже приходять з інтоксикаціями. Они под эпидуральной анестезией сидят, в легком наркозе, с минимальным операционным ходом. Все хорошо. Ветклініка для Сергія стала сімейним бізнесом. Окрім нього, тут працює його дружина Ганна та донька Дар'я. Це весь персонал закладу. У мене дружина ветеринар, багато років працює ветеринаром. І ми вирішили, що це буде наша сімейна справа, оскільки в клініці потрібні і інші працівники, які будуть, і адміністратор, прибиральник і все. Так що, я думаю, всі члени сім'ї будуть корисні в цьому бізнесі. Тому вийшло так, що це наша тепер сімейна справа. Хоч я не є ветеринар, але працюю. Ганна – ліцензований лікар-ветеринар. За понад 10 років праці врятувала не одне життя. Вони приходять, коли в них болить живіт, коли в них лапи болять, там щось зуб ниє. І тут ще я. Тут починаю до них лізти. Вони, звісно, не знаючи, хто я, то не в шокі. Ну і треба їх успокаювати, казати якесь добре слово, щось десь за вушком почухати. Це була, звісно, мрія з дитинства мати свою клініку. Ну, чогось ніколись не думала, що воно якось збудеться, що воно буде. Колись буде. Це була мрія. Не всі мрії збуваються. Це збулося. 12-річна донька Дар'я пише картини для клініки, асистує матері та мріє стати ветеринаром. Тварини також живі істоти, їм потрібно допомагати. І дуже важко дивитися на вулицях, на собак, яких прив'язують до дерев, на кладовищах, до могил прив'язують. І таким є дуже добрі люди-волонтери, вони допомагають. І повинні бути клініки, які допомагають волонтерам лікувати таких тварин. Волонтер Олена – постійна гостя ветеринарної клініки. Сьогодні з нами прийшла Такса, її звати Роксі. Вона теж волонтерська, від неї відмовились хазяїва. Вона вже не молода, їй 8 років. Прийшла на огляд. Для мене важливо, щоб зі мною лікар розмовляв. Тому що мені не досить прийти, отримати просто аркуш, де буде вказан діагноз та якісь назначення. І Анна Михайлівна, вона дуже гарно розповідає про всі проблеми тварини. Вона пояснює кожну маніпуляцію, яку вона робить. Також для чого зроблена кожна ін'єкція. Для мене це дуже важливо. У приймальні є ті, хто прийшов сюди вперше. Це наша перша собачка. Це наш перший песик. У нього невеличкий розлад шлунку. Перший раз звернулися за рекомендацією. Дуже сподобалась клініка, лікар. Свій проєкт ветклініки Сергій Теслюк подав на розгляд до програми обласної державної адміністрації із підтримки учасників антитерористичної операції, що відкривають власну справу. Як я казав, треба закінчити ремонт повністю, потім нам приходиться відмовлятися від деяких операцій, тому що в нас немає обладнання всього, а воно медичне обладнання коштовне, тому ці 50 тисяч вони будуть зовсім не лишні для підтримки нашого бізнесу. Сильно хоче коагулятор і барокамеру з кислородом. Це дійсно проблема, тому що коагулятор це такий собі, як електричний скальпель. Убирає ускладнення з операції, він надає більше можливості, більш тонші операції робити.
А барокамера, кислород надає шанс вижити тим, хто не може вижити. Лікарня продовжує працювати та виписувати вже здорових пацієнтів. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.